Миколаєві завдяки зусиллям небайдужих вдалося зберегти клуб дозвілля для людей з обмеженими можливостями. Останні кілька років заклад перебував у аварійному стані, та відремонтувати його влада коштів не знайшла. Тож найкращим виходом з боку можновладців стало закриття центру дозвілля для людей з інвалідністю. Як саме активісти рятували клуб незламних – далі у сюжеті. Ремонтом клубу люди завдячують В'ячеславу Дранікову, який про проблему дізнався випадково. Началось з того, що у мене є друг, який працює на центральному ринку, і він услышав, як жінка плакала і кричала, як це так, 47 чоловік закривають клуб інвалідів. И поддержки никакой, ну вы понимаете, у нас действительно в стране происходит такая ситуация, что очень тяжело. Но как-то когда-то моя бабушка говорила, с миру по нитке голому рубашка. Клуб областного товариства инвалидов «Кают-компания Незламні» започаткований 1995 року. Він розташовується у підвальному приміщенні житлового будинку. За понад 20 років існування жодного разу не ремонтувався. Цвіль та сирість, запахи каналізації не додавали темному приміщенню затишної обстановки. Бажаючи допомогти, згуртувались за допомогою соцмережі. Люди надсилали гроші, купували фарбу, клей та шпалери. Хтось купив занавіси, хтось зробив пол. Тобто парень Добогян, Артем, да. Он вообще за свои карманные деньги пошел, купил 40 литров краски, там, водоемульсионки, там, ну, участвовало очень много людей. На відкриття оновленого після ремонту приміщення запросили членів та друзів клубу, які допомогли навести лад в закладі. У нас так вийшло, що все вирішилось, слава Богу, ми довольні, раді, ми зробили свій уголок теплим, світлим, уютним, і ми довольні, що у нас, слава Богу, благодаря Славіку Вячеславу Михайловичу, у нас так. Благодійники допомогли не лише з ремонтом клубу. Одне зі святкових агентств Миколаєва влаштувало урочисте відкриття закладу. Благотворительностью занимаемся очень давно, всеми благотворительными социальными проектами, помогаем им развиваться. Сегодня будет очень интересная программа. На самом деле, сегодня будет работать сам Слава. Как иллюзионист, он является одним из лучших иллюзионистов на юге Украины. Большое спасибо вот этим вот настоящим патриотам нашего города, его команде, то, что сделали, отреставрировали. И люди знают эту шоссейную 84 не только как там ЖЭК там, по этому адресу, а этот очаг, этот объект, который очень нужен. Варто додати, що для цих людей клуб мало не єдина можливість зустрітися з друзями. І цю можливість членам клубу повернули небайдужі миколаївці. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.